Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про типові проблеми військовослужбовців, кримінальні та адміністративні справи. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівник Центру правової допомоги військовослужбовцям і членам їх сімей у місті Дніпро, голова правозахисної профспілки «Громадянський захист», військовий юрист В'ячеслав Заморський. Пане В'ячеславе, вітаю вас. Вітаю вас, Тетяна. Отже, які нині типові кримінальні справи існують проти українських військових і що стає їх причиною? Ну, я почну з того, що наша війна, оця вона викрила дуже багато проблем у нашому суспільстві. Це таке виправдовування нашої громади на впевненість, на розуміння тих чи інших проблем. Тому ці кримінальні справи, вони певним чином також відображають певний стан суспільства, певний стан громади. І на сьогодні ми маємо констатувати, що більша кількість, більше 50% кримінальних злочинів, які потім розглядаються в судах, це вони пов'язані з самовільним залишенням частини без поважних причин. Пункт 5 частини 407 статті. Далі у нас за статистикою йде десь 22-23% це непокора, потім 15% це дезертирство, ну і далі там інші кримінальні правопорушення. А непокора, це командування саме, да, стосується? Ну, вид, просто кримінальний злочин сам по собі, це такий вид, я маю на увазі військовий, це кримінальний злочин проти встановленого законом порядку ведення військової служби, або управління, або майна. Тобто це кримінальний злочин, який має певні ознаки, він розподіляється, і оце непокора, це дійсно це вид кримінального злочину, який здійснюється проти порядку управління, підлеглості, субординації і таке інше. Тобто це, ну, непокора, це непокора на конкретну вимогу керівництва, начальника, командира і таке інше, яке зафіксовано належним чином. Пане В'ячеславе, от за вашими спостереженнями, чи стає більше кримінальних справ з роками проти українських військових? Ну, чи навпаки зменшується ця кількість? Ну, мої спостереження, вони все-таки мають, як керівника центру проводимо, вони мають все ж таки певний обмежений ракурс. У нас в квітні цього року Верховний суд врешті-решт виклав статистику, яку ми можемо якось офіційно сприймати і вивчати. І за цією статистикою, якщо так грубо підраховуючи, то кримінальні справи по порівнянню з 23-м роком підвищилися десь приблизно від 70 до 120%. Угу. Ну, вони пов'язані по всім статтям і видам кримінальних правопорушень військовослужбовців. Ми в свій час могли робити самостійно цю статистику, але до березня 2023 року ми ще це могли робити, але з певних, мабуть, політичних міркувань ця статистика була закрита, і ми не могли вже цю інформацію самостійно якось враховувати. Тому у нас є статистика Верховного суду, яка говорить саме от про таке зростання. Так, про кримінальні справи почули, існують і адміністративні, як ми знаємо, справи, от як вони розглядаються щодо військових, і що стає причиною саме адміністративної справи проти них? Здебільшого адміністративні справи, вони відкриваються за заявами військових, коли порушується їх право на захист здоров'я, якщо порушуються їх статутні там права. Це пов'язано з різними видами питань – здоров'я, відпустки, нарахування виплат або звільнення з військової служби. Ну, тут я можу вже оперувати тільки своєю інформацією, ну, інформацією моїх колег. Ми бачимо, що десь, наприклад, оскарження висновків ВЛК
і оскарження відмови частини від звільнення з військової служби, вони десь так 50 на 50, ну, приблизно. Ну, а інші справи, вони також мають характер там, адміністративного спору, який розглядається в адміністративних судах. Ну і тому можна сказати, що збільшення цих спорів також відбувається. Ну, на мій погляд, вони також в два рази підвищились. Ну, я думаю, що це пов'язано з певною вже зростом недовіри трошечки до тих чи інших проблем, до тих чи інших нововведень, можливо, нововведень, так, або тих чи інших, знаєте, як тих принципів керування, регулювання тих чи інших проблем військових. Ну, от, наприклад, я розумію, що до нашого центру, там, до адвокатів звертаються, звісно, люди, які мають певні проблеми. І у нас якоюсь мірою таке ставлення фіксується як негативне. Але ми, тобто, не потрібно на цьому негативі зосереджуватися, адже якщо до тебе звертається тільки з негативом, це ж не означає, що в житті є тільки негатив, бо така професія. Але все ж таки певною мірою засоби масової інформації, наші депутати фіксують зріст невдоволення і недовіри. От нещодавно депутат Верховної Ради доповів з трибуни про те, що цей новий закон про мобілізацію привів до того, про масове звільнення чоловіків з підприємств. І ну, це, звісно, це такий удар по економіці України, тому що, ну, як ці чоловіки, вони ж наші деякі сфери економіки, вони втрачають керованість. Так, і тримаються більшість так, дійсно, такі на посадах чоловічих. Як же відбувається процедура слідства і притягнення до відповідальності за кримінальним злочином військовослужбовців? Ну, кримінальне провадження може бути відкрито або самими слідчими за ознаками того чи іншого кримінального правопорушення, або з подання. Зазвичай процедура відкриття кримінального провадження, вона відбувається наступним чином. Це коли командир військової частини, реагуючи на той чи інший рапорт свого підлеглого, визначає комісію, проводить службове розслідування, комісія робить висновок службового розслідування і подає командиру на огляд. Командир, з огляду на це висновки службового розслідування цієї комісії, він виносить наказ або про направлення до слідчих органів, в даному випадку у нас кримінальними справами військових здебільшого займаються Державне бюро розслідувань. І вже слідчий Державного бюро розслідувань, отримавши наказ командира з доданими до нього висновками службового розслідування, він приймає рішення про відкриття кримінального провадження за тою чи іншою статтею. Зрозуміло, з процедурою розібралися. Ну і цікаво, як ці справи нині розглядаються саме в судах, яка тривалість, на чиєму боці зазвичай рішення судів. Якщо можете зі своєї практики, наведіть, будь ласка, приклади. Ну, щоб не бути голословним, я знову повернусь до статистики Верховного суду, тому що це все-таки певний документ, і це дуже солідна організація. Так ось, в цій статистиці говориться, що вже, наприклад, в 2023 році було засуджено взагалі 5339 військовослужбовців. В порівнянні з 2022 роком 2138. Це от саме оце зростання, про яке ми з вами говорили. Але в цій статистиці, от яка була наведена, вона певною мірою для мене, як правозахисника, вона викликає певне запитання, оскільки статистика Верховного суду говорить, наприклад, про зростання, про види, вона надає інформацію про розподіл по областям. Але в цій статистиці я не побачив головного. І як правозахисник, для мене це дуже викликає обурення. Тому що, ну, що Верховний суд не надав статистику про виправдовувальні вироки. І я казав, коли ми самі вивчали це питання, ми ці виправдовувальні вироки якісь поодинокі бачили.
Але зараз Верховний суд, ну поодинокі, вони не часті, але зараз Верховний суд, надавши таку статистику і не вказавши про приклади виправдовувальних вироків, це стає таке питання. Мабуть, виходить, що наша система судова, наприклад, ми ж говоримо про судову систему, судову владу, вона взагалі нікого не виправдовує. Ну, я думаю, що це трошечки викликає питання, тому що громадянин йде до суду або по кримінальній справі, він там судиться, там розглядає справу, або за адміністративною справою. Він же йде за правосуддям, за справедливістю. І таким чином виходить, що система працює тільки в одному напрямку, і це викликає питання. Невже наші правоохоронні органи настільки бездоганно працюють, що... Ну, я приведу приклад. Ну, наприклад, за військовослужбовцем, не буду казати прізвища, бо це не зайве, його було звинувачено в дезертирстві, залишенні поля бою. Коли ми почали вивчати питання і піднімати матеріали службового розслідування, витребувати журнал бойових дій, де повинно бути вказати таке інше, то саме на цьому етапі виникли проблеми. З'ясувалося, що частина взагалі не веде, ну, або веде, або ну, не веде, нема в нього достатньої інформації або журналу бойових дій, в якому можна побачити і дослідити. А так можна? Ну, мабуть, нельзя. Ні, ми ж з вами все-таки повинні розуміти, так, що війна, і коли там стріляють і бомблять, не до журналів. Це зрозуміло. Але... Коли стосується прав військового. Але так, коли стосується сажати людину чи не сажати, позбавляти його волі, причому це Ігор, це військовослужбовець, який воював з 14-го року, це не просто якийсь такий, знаєте, там побачив і втік, це людина серйозна, це чоловік, мужній, був поранений неодноразово, там один раз серйозно, ну справа не в тому, але коли ми почали це з'ясовувати, то вже на якомусь етапі слідства, судового процесу, військова частина просто-напросто відкликала службове розслідування, вона відкликала. Тобто вона... Тобто звинувачення в дезертирстві вже та, не та було. Воно просто і на підставі цього, ну як то, справа було закрито. І, ну, тобто, наприклад, інший от солдат Максим, він 9 місяців просидів на гауптвахті, звинувачений в СЗЧ. З'ясувалося, що в нього 9 місяців він сидів, чекав вироку суду. 9 місяців цей солдат на початку служби не проходив ВЛК, а ви знаєте, що у нас на початку служби безліч військових не проходив ВЛК, тобто рівень їх придатності не був встановлений, і ну, це викликає деякі питання. І слідчі органи, вони вимушені в деяких випадках направляти солдат на військово-лікарську комісію, щоб встановити певний обсяг його відповідальності. Тому що, наприклад, оцей Максим, ну, він взагалі виявилось, він інвалід. Тобто людина була настільки в такому стані, що вона навіть не могла сказати про себе нічого, але ми з'ясували, що він же ж інвалід, і виходить, що його взяли до служби, потім його притягли до якоїсь кримінальної відповідальності, людина відсиділа 9 місяців на гауптвахті, і дивно те, що і на зараз його ніхто не направляє на ВЛК, хоча всі заяви подані, і частина просто вимагає, приїжджай до частини, отримай висновок ВЛК. Один раз він поїхав, не застав частину, бо частина в іншому місті. Потім ми вже просимо, та надайте це направлення вже поштою. Хай вже цей хлопець піде на це ВЛК і встановить. Ну, на жаль, ВОЗ і нині там. Довести свою правоту і відстояти свої права на фронті так дуже складно. Для того існують правозахисники, адвокати, юристи, які можуть допомогти. Але як бачимо, що нині ВОЗ на тому ж місці. Танечка, я думаю, що правозахисник в даному випадку, правозахисники і адвокати не можуть замінити собою правосуддя, яке запитання. Ну, от, наприклад, стосовно от статистики, от за офіційною заявою Київського адміністративного окружного суду, це стосується адміністративних справ, вони заявили на нашу запит, на нашу скаргу до відповідних установ, вони заявили наступне, як виправдовані, що на зараз у них десь 300 тисяч справ на розподіли,
потім недостатність суддів, десь склад суддів, дефіцит суддів десь 60%, і масове звільнення працівників апарату суду. В таких випадках про яку якість судового процесу ми можемо з вами говорити? На жаль, ні. Так, статистику бачимо. Дякую. Пане Вячеславе, от яких помилок допускають військові, коли розуміють, що їм загрожує кримінальна відповідальність? Головна помилка, на мій погляд, це на мій погляд, з наших хлопців, це, я не знаю, як назвати, це головна така абстрактна, це велика така фундаментальна базова помилка, це вони не інтересуються законом, статутами і таке інше. Просто це зрозуміло, що у нас багато хлопців пішло на війну, як з мирного сфери життя. Недостатньо підготовлені. І вони не знають. І цим користаються. Дуже неправдиво, дуже нерадиво, невідповідально. І потрібно вивчати. На жаль, в нас так людина встроєна, що ми законами, правами інтересуємося тільки тоді, коли їх порушують. А це неправильно. Так що, отак от. Так, і хочеться наостанок поговорити про дезертирство СЗЧ. Ви трошки зачепили цю тему. Чи в усіх випадках самовільне залишення частини може каратись законом? Ні. Самовільне залишення частини, стаття 407, вона ж говорить про самовільне залишення частини без поважних причин. І тут потрібно розуміти, що якщо самовільне залишення частини відбулося, воно має бути покарано, якщо це дійсно було зроблено і відбулося без поважних причин. Ці поважні причини, вони встановлені законом, встановлені переліком цих поважних причин. Це здоров'я, це якісь сімейні обставини непереборної сили, але все це потрібно доводити, доказувати відповідними документами. Коли ми читаємо постійно із вирока в вирок, із акта звинувачення в акт звинувачення, ми читаємо одне і те, що солдат такий-то витрачав свій час на свій розсуд, службу не інтересувався, до командування нічого не доповідав, не лікувався, тобто це стандартні фрази, то це, звісно, говорить про обставини і доказ те, що солдат скоїв кримінального правопорушення. А якщо солдат, в його були об'єктивні, поважні причини, і він доказав це документами, то питання про кримінальну відповідальність, воно трошечки вже інше виглядає. Наостанок, так підсумовуючи все вище сказане, дайте поради, такі ключові, можливо, аспекти військовим, зважаючи на ваш досвід роботи з ними в Центрі правової допомоги військовослужбовцям, що їм треба знати, про що не забувати? Як правозахисник, звісно, я можу тільки порадити інтересуватися законами, статутами, знати свої права і обов'язки, знати права і обов'язки командирів, бо дуже часто наші солдати не знають, що повинен і за що, про що несе відповідальність безпосередньо командир. І коли ми чуємо, що говоримо солдату, пиши рапорт, він каже, тут його і не беруть, або командир мені заборонив, або його не приймають, мене тут ще й поб'ють за це, то це трошечки, він повинен розуміти, що ця ситуація, вона говорить не про те, що його права порушуються, а що проти нього, про це саме військового, коїться вже злочин. І це можна зрозуміти, тільки маючи деяку правову свідомість. На жаль, криза, війна і те, в чому ми опинилися, наше суспільство, воно на зараз вимушує нас всіх все-таки повернутися до нашого буття і подивитися, а як виглядає закони і наші права. І останнє, хотів би сказати, нам потрібно розуміти, що це моя суб'єктивна думка, на війні нема прав. Це така загальна думка. Ми можемо боротися за права в межах тих чи інших сфер, але на війні є тільки війна. Якщо є сенс боротися, то треба боротися за мир. А вже коли буде мир, можна боротися і за права. Це моя така думка. Так, дякуємо за такі слова. Нагадую, ми сьогодні говорили про типові проблеми, правові проблеми військовослужбовців, кримінальні та адміністративні. В гостях нашої студії був керівник Центру правової допомоги військовослужбовцям і членам їх сімей у місті Дніпро, голова правозахисної профспілки «Громадянський захист», військовий юрист В'ячеслав Заморський. Дякую, що завітали. Дякую, Тетяна. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.